почну писати, потім я обріжу. Коротше, сьогодні я вам хотів показати. Сьогодні я вам хотів показати, як вообще працювати з JS-ом, самі такі класичні, вообще самі прості різні якісь речі чи ще щось, аби ми могли разом з вами так, ну, аби ви просто почали якось розбиратися іменно в чистому JavaScript, а потім вам буде легше розуміти jQuery. Бо головне, вам треба знати JavaScript базу, аби користуватися jQuery. Це, типа, головне, що я від вас прошу. Так, давайте ми почнемо з самого простого. Дивіться, моя чиста порада. До ES6 версії JavaScript, вона така переломна була, ми використовували або var слово, або константа було. Зараз є let, є const. Два таких. Я раджу завжди використовувати константу для якогось там, не знаю, давайте ми напишемо отак, а не let. Через те, що коли у вас константа, дуже мала вірогідність, що десь серед коду JavaScript її там перезапише, чи ще щось станеться. Тому завжди використовуйте першу константу. Якщо у вас буде вибивати помилку, або ви там її хочете перезаписати, наприклад, чи ще щось, то тоді ви будете міняти на let. Бо const – це є, ну, назва змінної, це змінна, яку не можна змінювати, а let – це змінна, яку можна змінювати. Це одна така відмінність. Давайте ми візьмемо, до прикладу, давайте для першого прикладу ми зробимо так. От дуже часто є така якась ситуація. У нас є, наприклад, 4 елементи, так як тут я зробив. Давайте ми на них накинемо цей курсор-поінтер. Зараз. Що? От. От. І в нас є завдання, давайте проста задача, коли ми клікаємо на один із цих елементів, в нього має клас змінюватися, додаватися клас Active. І на той клас ми будемо міняти, наприклад, його колір на червоний. Давайте, це така проста класична задача, яка дуже часто використовується, але це для прикладу. Як найкраще це зробити? Ми робимо, типа, робимо масив елементів. Коли я, наприклад, пишу масив елементів, я пишу, наприклад, lm, типу, або elements, і з великої букви array це скорочено від array масиву. Треба писати отак, camel case називається перше слово з малої, а всі наступні слова ви пишете по-іншому. Наприклад, якщо ви там хочете написати Роман Гриневич, от, ви отак пишете, і потім наступне слово, там, не знаю, якесь ще, ну, кожне наступне слово, яке ви пишете, з великої букви, так тоді легше буде читати іменно назви змінних. І ми будемо використовувати document query selector all. Так, я чую, там хтось стукає до нас. Через... Хто? А? Заходимо, заходимо. Так, документ, крапочка, query, селектор, all. Бо нам треба вибрати декілька елементів. Бо в нас є декілька елементів з однаковою назвою класу. Ну, тут воно lm, а ну, у вас може бути, як ви хочете. І давайте виберемо, ми пишемо, оскільки це клас, то точечка, і пишемо lm. І ми можемо його вивести. Так, блін. У мене в PHP-штормі є ті скорочення, тут нема. Так, давайте ми тут виведемо консоль. Давайте ми в консолі будемо. От, бачите, в нас є NodeList. Це не масив, це NodeList, який, от, в нас є, ми вибрали всі наші 4 елементи. На CSS ми не беремо до уваги, бо ми вчимо JavaScript. От, в нас є, в нас, тобто, отут вже є 4 елементи. Що я вам раджу робити? Завжди оце обгортати в такий, як в такий селектор array.from і всередині це писати. І тоді це в нас вже буде масив елементів, з яким можна легше взаємодіяти. До прикладу, ми тоді вже можемо доступатися через селектор. Якщо ми виберемо другий, то це от буде, типу, ну, бо нульовий, перший, другий, третій. Я хочу дістатися до другого елемента, до прикладу, і я до нього дістаюсь. Тепер нам потрібно додати event listener, ну, от іменно при кліку, це такий event при кліку на кожен із цих 4 елементів, їх може бути і більше. Що ми робимо? Ми беремо цей масив і пишемо for each і робимо таку стрілочну функцію. Хтось знає, як, ну, що це, чи пояснювати, як вона працює?
і чим вона відрізняється від простої. Ви зразу кажіть просто, бо я не знаю кожного із вас рівень, так якби, JavaScript, в якому ви є. Хлопці? Ну, я в курсі, що це. Тоже. Тоже, да? Типа, от, ну, зверху в нас є цілий масив, а тут я через for each я задаю елемент і стрілочною функцією її вертаю. Тобто тепер я достукуюсь от за допомогою оцієї функції, отут всередині, я достукуюсь до кожного елемента окремо. Чим відрізняється стрілочна функція від простої? Бо є три види різновиду функцій. Давайте ми напишемо function 1. Я вам тут для прикладу напишу. Це просто коли ми пишемо... Так, давайте, ні, такого. От, вона якось так вроді пишеться function, отут назва, давайте ми оцю якось візьмемо, тут в нас можуть бути якісь селектори, наприклад number, і тут ми всередині робимо якісь там зміни, ну наприклад number збільшуємо там на 5 і повертаємо його. Це такий перший вид функцій. Другий вид функції — це коли ми присваюємо його function 2, беремо тут також селектор number і там збільшуємо його. Чекайте, const цей отак пишеться. Отак. Number ми також збільшуємо на 10, давайте, наприклад, і вертаємо його. І третій вид — це є стрілочна функція, це коли ми пишемо function 3, наприклад, так, якщо мені не зміняє пам'ять, правда, отак воно пишеться, от. І отут ми зразу вертаємо number, типа, який там на 15. Є три види написання цих функцій. Чим відрізняється? Ця функція, така класична, те, ви її можете поставити після її використання, тобто внизу, викликати її ось тут. Наприклад, давайте ми її тут викличемо. Console log function 1 і сюди запхаємо число 10, наприклад. От, в нас вивели число 15, хоча ми ініціалізували функцію, по факту, після того, як ми її використовуємо. Друге — це коли ми використовуємо function 2, в нас також спрацювало, але якщо ми оцю ініціалізацію поставимо знизу, то вона вже не спрацює, воно виб'є помилку. От. Тобто ця реалізація функцій через змінні, там є якісь професійні назви, але я вже забув, як. Давайте я от копітяну, аби було більш видно. Цей. Ну і третє, я надіюся, правильно ініціалізував оце, бо я не пам'ятаю, чи воно так точно пишеться, якщо чесно, бо я ніколи стрілочні функції так не використовував. Ні, я щось недобре написав. Може отак? Ні. Чекайте, може то... Отак? Ні, там ту функцію не треба писати. Просто скобки після равно. Отак, отак. Отак, так. Я тільки такою функцією пользуюсь в основному. А тут, от, але цей. Ну, там, типа, отак, от. Угу. Так, ну... Ну, по ідеї, правильно. Ну, воно би мало зразу ретурнути, правда? Чи ні? Во, тепер добре. А, щоб воно зразу, то просто отут треба зразу написати ту штуку. Отако, типу, зразу написати 15. От, так? І воно ще заработає. От. Ця функція, вона додавлена в ES6, і головна різниця в тому, що ось тут всередині, якщо ми захочемо, давайте ми оце так і зробимо, ми будемо вертати оцей number. Коли ми ставимо фігурні дужки і пишемо всередині як саму функцію, вже треба писати return. Без них, якщо писати ось так, просто типа number збільшуємо там на 15, то воно автоматично буде його повертати. Return, тобто оце, що я тут написав, і оце, це той самий вид запису.
Но деколи потрібно в цій функції більше, ніж одна якась дія зробити. І тому треба відкриваємо фігурні дужки, і тоді ми мусимо дописувати return. Я згадав, чого. Но яка головна зміна? Оця функція, як ми зрозуміли, ініціалізовуємо перед тим, який використовуємо, цю без різниці. А ця також, до речі, перед тим, як її використовуємо, якщо щось. Но тепер головна різниця в тому, що в нас в цих функціях є слово this. Є таке слово, закладене в самій, самому JavaScript. От ми зараз виведемо. Ой, це я закоментую. Отак. От. Слово this у function 1, давайте ми його вверх пересунемо, бо легше було таке бачити. От. Слово this function 1 відноситься до оцього значення, до самої функції. Бачите, до window. Ну, бо this є window. Тут так само, а в стрілочній функції це є документ. Тому тут різниця, що по факту в стрілочній функції слово this йде поза тим, де ви його використовуєте, а в цих воно відноситься до функції. Так, ну, види функції я вам розказав, які є три, аби, не знаю, чи, я думаю, ви і так то знали, але так, чисто, аби ми то змогли використовувати. Так, я таке візьму, закоментую. І закинемо таке. Так. Зразу давайте так. Ми тут доступилися до трьох елементів. Вертаємося до них. Тепер нам на кожен із цих елементів треба накинути add event listener. Отака є штука. Перший атрибут – це який саме івент. У нас в даному випадку це клік. Є там mouse enter – це коли там ми заходимо всередину. Mouse over – це коли ми виходимо. Там mouse move – є різні івенти, які там можна подивитися в інтернеті. А другий аргумент – завжди йде функція, аргумент якого дефолтний є буквочка «Е». Це є «Е» або дехто пише «Event», але я привик писати буквочку «Е». І давайте я вам покажу, як воно тепер буде працювати. Давайте ми будемо виводити оцей івент. Так, у нас є 4 елементи. Тепер ми клікаємо, і в нас спрацював івент. У нас є pointer event. І тут є оця буквочка «Е», вона певні речі ми можемо з неї діставати. Тобто це, наприклад, позиція в пікселях відносно там чи ще щось. Ну, тобто є, тут є різне, можна навіть прямий, як і тут йде, от документ, HTML, body, div, id, site, main, section, header, ну, прям весь шлях до неї, все-все-все. І дуже чудовою штукою, яка є, ви можете доступатися, є, називається, є крапочка target. І ми, коли нажимаємо, нам буде оцей є target. Це якраз є то, на що ми нажали. От. Я нажав на друге, на третє, на четверте. Так можна оцим івентом доступатися. Ну, що нам потрібно зробити? Ми нажали на елемент, і нам потрібно додати або забрати клас active. Що ми робимо? Ми беремо наш елемент. Наступне слово – це клас list. Давайте ми його виведемо, аби ви собі... Блін. Є якісь скорочення для console.log в WebStorm, чи ніхто не знає? Log. Просто log? А, блін, да. Все, дякую. Бо я привик, я собі забіндив KL. Console.log, типу, і tab нажимати. Ладно, дивимося. Ми виведемо клас list. Це таке зарезервована штука в JavaScript. От, ми нажимаємо, і тут є клас list element. Тут також lm, lm. Ну, просто в нас цей. Що ми далі можемо зробити? Є три речі. Є add – це додати, є remove – це забрати, і є toggle. Toggle, отак пишеться. В даному випадку нам потрібен toggle. Що робить? Давайте я тако напишемо. Add, remove. Чому відрізняється? Коли add, то ми завжди будемо додавати клас active, але якщо він уже є, то він уже таким і буде. От, давайте ми тут зараз відкриємо, виберемо, от, дивіться, я нажав, бачите, додався клас. Ну, в даному випадку я задав тут клас active, ну, це таке моє, ви який хочете, такий додаєте. До прикладу, я ще раз буду нажимати, JS знає, що тут уже є клас такий active, і він не додає. Тобто, от, я нажав, я можу 4 активувати, але я не можу їх забрати.
Як працює remove, навпаки працює, що якщо є, воно раз забере, але якщо його нема, то воно не буде забирати. А toggle, воно працює так, що якщо його нема, воно його додає, а якщо він є, то воно його забирає. Дивимось. Воно додало, я ще раз нажимаю, воно забрало. І, тобто, ми так якби тоглимо, воно так з англійської мови, це або включаємо, або виключаємо. Як виключати? І давайте ми отут просто допишемо, наприклад, якщо в нас клас active, то в нас background стає червоним. Все. І в нас працює тепер JS. І ми собі, на який ми клікаємо, тим той нас і працює. Отака проста задача, максимально проста реалізація, з максимально зрозумілою річчю. Но і оцей клас active ви можете будь-що робити. Ви можете тут уже маніпулювати самими стилями. Ви можете, наприклад, давати border radius там більший, наприклад, чи ще щось, і коли нажимаєте, то буде ще щось збільшуватися, зменшуватися, міняти шрифти чи будь-що. Прям все, що ви хочете робити, ви можете отак маніпулювати любими елементами. Так. І давайте запитання. Якщо щось не зрозуміло, зразу питайтеся, або якщо у вас є ще якісь там побажання чи ще щось. Зроби так, щоб був один елемент, ну, типу, як активний. Тобто ти клацаєш на один, клацаєш на інший, тому той перестає бути активним, інший почне бути активним. Окей. Якщо в нас завдання, іменно, щоб от ми нажали на один, якщо я нажимаю на якийсь інший, то цей деактивується зразу автоматично, так? Що ми можемо робити? Найшвидше, найкраще, що ми можемо зробити, це взяти оцей елемент, який ми будемо брати ось тут, коли ми нажимаємо. Ми будемо брати його як ActiveLM. Тому що, дивіться, одне, що ти тільки запитався, одне, що перше мені прийшлося в думку, це проходитися циклом по масиву і забирати у всіх клас Active. Але це дуже, по факту, недобре, ну, бо воно займає дуже багато часу. Що нам потрібно зробити? Коли в нас так є, ми будемо через документ, крапочка query selector, але не all, а один, ми будемо брати lm active. І потім в цьому елементі, в клас лісті, ми будемо забирати, бо нам треба тільки забирати клас active. Тому що оцей елемент у нас максимум може бути один. Розумієте? Тепер дивіться. А, так, стоп. Помилка. Cannot read property of null. Ну, тут ідеально поставити отаку штуку, аби воно працювало. От. Так, як ви і просили. Що ця штучка означає? Вона не працює, вона працює в Safari 12.1 вроді. Оце, бо дивіться, у нас при загрузці сторінки, от тільки при завантаженні, в нас немає елемента активного, жодного. І тому результат ось цього буде нул. Нул, тобто нічого. А коли ми в нул пробуємо взяти клас ліст, воно вибиває помилку. Що робить оця перевірка? Вона перевіряє оцей знак питання, воно перевіряє зліва, чи цей елемент існує. Типа, чи він існує, чи він не null або не undefined. Якщо ні, то тоді ми робимо це. Якщо він існує. А якщо його не існує, то воно просто пропустить цей рядок коду. Як оце замінити більш простим, аби ми могли його... Це просто запхати в if. Ми запхаємо це в if. І якщо воно працює, ну, тобто, ми перевіркою if-ом, отак. Це по факту то саме написання, просто то коротше. От. Воно так само працює. Ми тут беремо, і в першому разі цей елемент буде null. І якщо його не існує, бо якщо тут null або undefined, то воно не пройде цю перевірку і просто пропустить цей кусок коду. Якщо він існує, то воно забере. Іменно не toggle, а remove краще. Бо нам 100% треба забирати. От toggle тільки робіть в тому випадку, коли вам потрібно прям нажимати. І все. І в даному випадку ми можемо тут писати вже не toggle, а add. Бо нам треба тільки додавати при кліку, по факту. І коли ми нажимаємо на той самий, то воно, ну, нічого не робить, бо воно по факту забирає і додає клас в того самого. Бачите, теж ще одна така умова, воно забирає і додає в клас того самого. Ми можемо це відкинути перевіркою просто, якщо element.classList.contains.
чи він має клас active. Якщо він має, то ми просто return пропишемо. Отак. Так, не поняв. Вот, да-да-да, все, работает. Сейчас. Вот, дивіться, я нажав, і бачите, я знову клікаю, але вже елемент не міняється. Бо я перевіркою, перевіряю, чи на елемент, на який я клікаю, чи він уже має клас active. Якщо він має, то ми прописуємо просто return, і ми зразу виходимо з цієї всієї функції. Все, ми, ну, далі код просто не передивляється. Якщо без неї, ще раз покажу, може хтось не побачить. Якщо я нажимаю, бачите, я буду нажимати той самий, то воно тут блимає. Тобто воно забирає і додає по факту одного того самого. Ну, нам цього не треба робити, тому оцей от кусок коду, це такий прям, ну, ідеальний варіант того, тому що тут швидкість одиничка. Ми перевірили, ні, ми знайшли, чи є активний, якщо він є, ми в нього забрали, і тому, на якому ми клікнули, ми додали. Чого це не можна робити перед цим? Тому що тут будуть уже два елемента з класу Mactive. Розумієте, у нас ми на один нажмемо, він уже буде активний. І от, воно навіть не спрацює, бо я буду додавати і забирати. Тому нам перше треба забрати в активного, а потім додати. У мене аж в горлі засохло. Ну, задача, вроді, понятна. І тепер ви можете собі маніпулювати, як хочете, уже іменно через стилі CSS. Не потрібно стилі пробувати писати в JS. Реально, не треба. Просто пишіть клас active і присвоюйте через ampersand active якісь іменно значення. Або там взагалі display none, деколи вам треба буде прописати, чи ще щось там при кліку. Ну, тобто, таке во, все різне. Фух. Давайте, задавайте ще хтось питання. Андрієві лайк за те, що він таке завдання дав, реально дуже. Надіюся, нормально поясню. Я не знаю, як вам зрозуміло чи ні. Все буде. Просто. А якщо несколько елементів, як быстрее лучше сделать, щоб сам таб какой-то, ну, куди нажимаєш, і контент віддільно? На два елемента класи добавлялись. Чекай, ще раз, кажи завдання яке. Ти нажимаєш на кнопку, у тебе появляється какой-то контент другой. Потім нажимаєш на другу кнопку, контент міняється. Ну, тобто, я про такі етапи маю в виду. Не поняв? Ні, не поняв, чесно. Ось штука. У тебе вгорі закладка, а знизу контент. Вот, да. Закладки. Ти клацаєш на закладку, контент міняється відповідно. А, такі дефолтні таби, так? Ну, просто як їх швидше всього написати. Давайте ми спробуємо це зробити. Так. Давайте ми зробимо так, що у нас є по факту таби. Зараз ми швидко їх спробуємо. Так. Давайте ми отак спробуємо зразу. Так. Зараз я дуже швиденько прям попробую. Я не підготувався, але я зараз накину. Так. Так. Що нам ще треба? Нам ще треба оцей. Так. Так, і давайте ми. Швидко попробуємо щось зробити. Так, так. Так, і тут. Так, і ще.
Так, давайте ми отаке щось попробуємо зробити, да. Тільки ми тут. Так, чекайте, контейнер, контейнер. Давайте ми зробимо так, що в нас тут ми маємо клікати на оцю і має мінятися ніби цифра по факту цей блочок на другий, третій, четвертий. Це таке завдання, да, як я поняв? Коли ми клікаємо на щось, а таби взагалі в іншому місці, які стоять, вони мають змінюватися. Отак як в нас тут. В нас взагалі вони в різних дівах, я їх спеціально запхав в різні діви. Можна я переб'ю секунду? Да, кажи. Значить, на наступний раз треба, щоб кожен з фронтів, кого які цікавлять запитання, створили такі запитання, щоб потім по тих запитаннях тільки зробити роз'яснення, показати, як буде краще це зробити, щоб знаєш, не сидіти і зараз, ну, типу, щоб було все підготовлено, знаєш, заготовки, є запитання, чітка відповідь, який кращий варіант вибрав від бачення. Ну, да. Це типу ідеально. Следующий раз в четвер буде, да? Да, це вже буде типу. Заготовки ти не щодо рішення. Ну, якщо в тебе є якісь запитання, іменно ти не знаєш, як то робити, і тебе цікавить, аби ти пояснили, от, ну, і ти пишеш швидше нам в групі в фронтенді, що тебе цікавить, аби ми на наступний урок це розібрали. Аби я міг якраз оце підготуватися, бо це, що я швидко зараз накинув, воно так, я поняв. Хай тема следующого. Немає, ми вчора придумали тільки, що треба нам робити такі, во, типу, різні ці штуки. Так, дивіться, давайте ми почнемо. У нас тут, у нас є два масиви. У нас є tabs, r, понімаємо, ще якесь би було, ми будемо брати от іменно, ну, блок тут у нас вроді універсально. Так, от. Отак, і отак, і ми в окремий масив беремо елемент. В нас по стандарту, ну, перший елемент завжди активний. Я тут показав, активний то червоний, ну, і циферка 1. Нам тепер треба зробити так, що коли ми клікаємо тут на тройку, то в нас тут стає третій таб, зовсім інший, а, ну і міняється тут колір. Як я це зробив? Бачите, я тут додав клас Active для першого записав, тому що він по дефолту є активним. І тепер що нам треба зробити? Нам треба повісити на так само onClick, але на оці блоки тепер, на оці блоки. І одне завдання, яке виникне перед нами, це тільки то, що нам треба знати іменно порядковість блоку, який ми будемо забирати. Тому ми на оцю ми так само for each беремо наші елементи, і до кожного елемента ми додаємо event listener click function є. І все, так. Так, ми перевіряємо, чи перше, що ми робимо зразу, це перевірка, чи ми не клікаємо на той самий, який вже є активний. Це зразу, аби ми відсікли перше, чекайте, клас list, крилапочка, contains, active. Якщо так, то ми просто return і забуваємо. Тобто вже тут, на цьому етапі, ми 100% знаємо, що ми клікаємо на елемент, відмінний від активного. Що нам потрібно? Нам потрібно знати порядковість даного елемента. Так. Як би нам знати порядковість даного елемента? У мене там форіч можна витягнути зразу. А, точно. Елем взяти в дужки і кома ішку поставити. Да. Отак. Я там, кстати, один раз був цей, знаєш, я зразу відвлення, я раз Віталіку Фоці помагав з цим, то я прям був знайшов, як окремо прям код, рядковий код, як ти береш, типу, пишеш назву масива, точка щось там, і в дужках ставиш елемент, і воно вертає позицію цього елемента в тому масиві. Є такий якийсь селектор, але я зараз не згадаю. Що ми зараз зробили, що мені порадив Сані Ільчак, дякую тобі, Сані. Ми тут беремо перше, от бачите, це елемент, ми його називаємо LM. Друге значення — це індекс.
того елемента, на який ми клікаємо. Давайте ми тут виведемо його просто. Console.log і в консолі. І тепер, якщо я нажму, виводить одиничку. Якщо я нажимаю, ну, трійка. Тобто, ну, понятно, індекс на один менший, ніж вони є насправді. Тобто, ми знаємо, на який елемент ми нажимаємо. Що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно взяти в нашого елемента клас list, крапочка, remove, active, і в tabs r наш індекс, клас list, крапочка, add, active. Що ми зараз зробили? Ми в нашого елемента верхнішнього забираємо, і в інший додаємо. Так, щось remove не спрацювало. Чого? Так, remove. Так, не поняв. А чого remove не спрацьовує? Щас, секунду. Block, tabs R for each element, element click function. А, стоп, ми же ж не на того, я зараз забираю його на того, на якого я клікаю, а я маю його забирати в того, в якого воно є зараз. Document Query Selector, крапочка Block, крапочка Active, крапочка Class List, крапочка Remove, да, такий, типа, і Class Active. От зараз мало би працювати. От, таби вже працюють, тобто ми знаємо, на який ми натискаємо, і по факту то саме нам потрібно зробити тільки тепер з елементом. Тут ми в елемента забираємо, і в tabs element array ішний клас list додаємо. Все. Давайте ми ще будемо, як справжні програмісти, оцінювати швидкість алгоритму о великі тут одиниці, тому що немає ні циклів, ніяких використань, нічого. Ми просто, коли ми нажали, ми в одного забрали, в того, на який ми нажали, ми додали клас, і так само з табом. Забрали і додали. Все. Задавайте питання, якщо хтось щось... Я не зовсім зрозумів, а контент яким чином переноситься з перших синіх блоків у зелений? Я бачу тільки зміну класу, а контент тут не переноситься. Контент в нас отут, типа, ну, в HTML. Ми просто, ну, на блок я повісив клас Active у всіх блоків display non. Я. У всіх блоків оцих display non, а в того, в кого другий клас є Active, то в нього є display блок. Поняв. Просто дивіться, яка справа. Якщо вернеться в HTML. Так. Я, наприклад, ну, трошки по-іншому роблять його штуки. Я нижній блок, Flexbox. Я його не продубльовую. Я ту інформацію, яка приходить з бази даних, допустимо, підв'язую до кожного блока того верхнього. Знаєш, типу всередину, там, де у тебе одиничка, двойка, тройка, вставляю просто той контент, який буде тут відображатися. І через HTML-ку, типа inner HTML, типа вставляю в цей блок. Так, можна, наприклад, можна, знаєте. І воно собі туди зразу чекає. Та, я розумію, про що ти говориш. Андрій говорить про те, що ми в цьому блокові. Ми робимо один блок. Тут ми робимо один блок, один, просто отак, і його робимо пустим. А взагалі можеш з нього забрати все, що там є в ньому? Та, я забрав. А тут ми, ну, наприклад, у нас є, і друге, ми робимо, наприклад, блок hidden, до прикладу, і тут у нас є якісь там дані. Давайте я швиденько то зроблю, якраз. Тож, хороша ідея, теж можна так робити. Оце якраз Саня, цей червонець наш любимий, то якраз то, що я тобі казав про жонглюванням по папу. Я зараз якраз то буду по факту робити. От, в нас є тут в блоці, і ми в тому блоці, отут, ми, тут ми... крапочка hidden, ми його ховаємо для людей. Так, чекайте, display, ну так.
От, ми його забрали. Ну, тут може бути набагато більше тексту. Давайте ми тут ще допишемо. А чо я самолюб? Давайте я вас всіх напишу. Саша, потім Віталіка нашого напишу. І Андрія, який допомагає мені вести сьогодні уроки. От. І тут в нас є один елемент. І потім що ми робимо? Давайте я цей код лишу, закоментований отак. Або якщо щось ви могли собі його там подивитися ще раз, я просто продублюю його. І що ми тут зробимо? Ми оце вже не міняємо, бо в нас по факту є тільки один такий елемент. Один, він є один. І коли ми просто беремо і міняємо його inner.html, ми присвоюємо до оцього, так, на який ми нажимаємо element, крапочка, та, на який ми нажали, та, на який ми нажали, element, крапочка, query selector. Ви можете query selector використовувати не тільки на документ, а на якийсь елемент. Поки що в нас, типа, цим елементом є блок оцей. Ми через query selector беремо його значення елемента hidden. І беремо його inner html. Так, і давайте ми... Але треба нам поставити отут, отак, ми мусимо взяти, так якби по дефолту, перший елемент нульовий, отак, от, записати, так, зараз я подивлюся, секунду, flexblock, забрати оце, все, в нас є тут Роман, і тепер, коли ми, наприклад, нажимаємо, є Саша, Віталій, Андрій. От. Ми просто жонглюємо вже тими даними, так як казав Андрій. Тобто у нас тут є тільки один елемент, а тут уже є наша кнопочка і блок hidden, в який ми тут можемо, можете запихати, взагалі можемо взяти, наприклад, це там, запхати в тег italic, і воно буде косе. Там. Ну, тобто тут можуть бути дуже багато тегів HTML, які ви просто хочете там перекинути іменно вже в таби. І тоді ось ми тільки... можна цілу структуру запхати. Так, цілу структуру. Тут може бути прям, типа, контейнер, отак, потім всередині тайтл, і, ну, прям цілий кусок HTML величезний. Бо я зараз покажу, як працює inner HTML, що воно... Ну, inner HTML, давайте я попробую... О, я знаю, як я вам покажу. Log, і ми винесемо документ, крапочка, inner HTML. А, чекайте, то undefined. Давайте ми тоді візьмемо document, крапочка, query selector, контейнер. От, бачите? От цілий прям контейнер, який в нас є, отут, от, бачите? От я взяв контейнер, і от оце все, це то саме, що виводить inner HTML. Воно прям бере цілий дом, по факту. І все, і тепер в нас є ось такі таби, коли ми нажимаємо, і в залежності від того ми просто... змінюємо свою іменно оцю позицію, там, чи попапа, чи ще чогось. То якраз оця задача, що я тобі, Саня, червоний розказував, щоб отако зразу прогружати, аби потім не було різних там AJAX-запросів на сервер, знаєш, щоб воно підгружало. Да, воно підгрузить, а ти потім уже ними отако жонглюєш по факту просто, ну, 7 рядків коду. Прикольно. І не треба jQuery, от через то і не потрібно, бо коли ти отак пишеш, потім будь-хто приходить, якщо він знає JavaScript, він зразу прийме, ага, значить тут на клік, типу, якщо активний, ми вертаємо, тут ми забираємо, active додаємо і міняємо саму, іменно, самі елементи. Деколи може бути так, що у вас є декілька елементів, розумієте? Оцей варіант хороший, коли буде тих карточок може бути багато, і потім на бекові дуже легко. А той варіант, що я вказував, коли в нас є 4, це коли там, наприклад, ті карточки не будуть мінятися, але їх є однакова кількість. Ну, тобто, і мій варіант хороший, але цей по факту ліпший, бо тут ми прям сюди запихаємо все, і скільки хочеш. Тобто, якщо їх буде тут хоч 20, ми будемо просто їх закидувати сюди, а не нагромаджувати оцих, типу, 20 блоків. Дурно. Так, якраз 17.52, я маю по маму, правда, їхати. Я не знаю, що, хлопці, як вам перший урок такий, скажімо? Ну, класно. Водящий. Водящий урок. Нормально. Ой, якраз. Очень доступно, молодець.
Я це записав, я потім закину на YouTube. І якщо щось, я зараз оцей весь код скопіюємо. Ну, правда, бачите, нема такого, як казав Бодя, що ми зразу, бо я тут, ну, показував перше, як функції працюють, як то, як сьо. Я зараз візьму цей код, закину просто окремо HTML, ну, просто візьму вам оцю папочку SRC, закину в канал в Slack. І якщо хтось хоче, то можете зайти там, подивитися ще раз, або потім взагалі використовувати ці уривки коду чи ще щось. Так, а може не в Slack, може тоді в Google Диск закидувати, да і все. Щоб потім не знаю, ну, тобто просто, зараз... Щоб, типу, ми... по темам, щоб просто по темам розбити, потім кожен чоловік може заходити і смотрити. Так, ну зараз я чуть-чуть тоді дороблю, бо ми домовилися з Бодією, що ми зробимо так, що це буде по папочках, і, наприклад, папочка таби вже може бути готова повністю, тому що в нас є тут от блок, і в нас є один елемент, де виводиться, і є JS, ну і CSS. Но відео я записав, та 40 хвилин вийшло, потім... Закину на YouTube, якщо щось, ви зможете свій ще раз. А там будеш платний ще уроки. Я маю ще одне запитання до тебе, Маш. Давай. Лєс, я щось мішаю. От коли ти пишеш в скопі документ ready, так? І, допустим, є функція, типа, ну, те, як ти на самому початку пояснював, бо function, типу, як я не знаю, як то правильно називається, declaration, чи коротше, коли ти пишеш назву функції, типу function, назва, скобки, дужки. Ось, і чому, коли ти її використовуєш в скопі тому самого документ ready, і потім пропишеш її в inline стилях, типу на onClick, воно не працює. Тому що воно в документ ready знаходиться, а не в цьому, а не поза. От якщо воно тут буде стояти, воно я буде... Я розумію, що так воно працює. А що, з чим це зв'язано? Тому що, розумієш, воно зв'язано з тим, зараз я попробую пояснити, воно зв'язано з тим, що коли в тебе прогружається дом, він перше прогружається HTML. І він дивиться в хеді, всі лінки прогружає, потім грузить твою сторінку і потім грузить скрипти. А коли ще й тут стоїть документ ready, то оце починає працювати тільки після того, як повністю загрузиться HTML. Но коли грузиться HTML, в тебе в HTML пише onClick, воно ще не знає про цю функцію, яка тут. Тому що цей файл чекає, аби весь HTML прогрузився. Я поняв, я так і думав, тільки думав, може... І тому ліпше, якщо ти хочеш писати onClick, не писати в HTML, а давати якийсь унікальний клас і писати отут document, крапочка, query selector і той унікальний клас, типа unique клас. І тоді уже там add event listener, click і якась функція, типа сюди закидувати. Тоді, коли прогрузиться дом, воно тут вибере, і, ну, і виконує ту твою якусь там функцію, яку ти хочеш. Зрозуміло. Все, ясно. Все. Дуже вам дякую за перегляд. Просимо, я вам дякую. Просимо вас, якщо є якісь питання або теми, то писати швидше, аби ми могли приготуватися, бо сьогодні це було так. Ви бачили, що ті таби, то я на ходу накидував, тут швидко встигнути. Все. Зустрінемося на чіл-міті, але я десь на 20-30 хвилин запізнююся, бо я їду по маму.